Мокрі стіни, пліснява, подекуди штукатурка відпала. Так виглядають стіни під'їзду будинку номер 24 на вулиці Окружній. У квартирах ще гірше, а це при умові, що не дощить. Дуже в нас протікає дах. Вже не знаю, що ставити. Тазики чи корита, чи вже вибирати ту ванну, що є в ванні. Чи що вже робити. Ну, в общем, покоротше, треба ремонт. Жена постійно ночами збирає воду, щоб далі до другого етажа протікає вода. Не можеш проживати. Криша тече роками. З 13-го року я хотів робити ремонт, почало затікати, я бросив, бо то я лишніх грошей не мав, бросив, і тепер той взагалі жах. Невозможно жити, невозможно. Я ще хвора людина. Подружжя Хрібкових каже, скільки проживають у квартирі, а це 47 років, жодного разу будинок не ремонтувався. Та на несучій стіні все. Кирпич вивалюється, 9-тонна плита. Ждуть, поки нас притисне всіх. Братська могила буде. І ще немножко, і все. Дом розчитано на 25 років експлуатації. Він вже два сроки. Просто без ремонту, без нічого. Підключилися до розмови і сусіди із квартири номер 14. Адже почали робити ремонт, та довелося призупинити, бо стіни мокрі, шпалери відклеїлися. Тече криша і постійно ці проблеми. Я стараюся, я би хотів, я би дав би і гроші би дав, і рішив би то питання. Тільки будь ласка, хоча б мені, щоб то зробили. А не мені, от, бачите, як красиво. А тепер ці проблеми я буду рішати. Ну, я їх просив уже, скільки можна просити? Куди тільки не зверталися люди, і до ІТВ-сервісу, і до управління міського господарства, і на урядову лінію. Адже платять за квартиру вчасно, боргів не мають. Запис не производять. По всім вопросам не производили запис. Ну, до кого тепер обращатися? Кілька днів тому пан Сергій зателефонував на відкриту урядову лінію, щоправда, уже втретє, після чого прийшла комісія, аби обстежити аварійний дах будинку. Прибігли з горисполкома, охак, вроді, обіцяли на низько до капітального ремонту завладити, бо то невозможно. Знімальна група таки побачила на даху працівників ІТВ-сервіс. ІТВ-сервіс не робить капітальний ремонт. ІТВ-сервіс робить лише поточний ремонт, що входить у квартирну плату, яку платять мешканці цього будинку. Ми попробуємо, зараз тут є одна квартира, де ну, дуже в поганому стані дах, де тече квартира, попробуємо зробити це поточним ремонтом, закрити деякі місця, де дуже ну, протікає квартира. Але капітальний ремонт робить управління міського господарства, не зможе у цьому році зробити, лише хіба в наступному році. На питання, коли ж буде капітальний ремонт даху, відповідає. Ми комісійно виходили сюди з представниками міської ради, які казали, що в цьому році вони не встигають, просто не вистачає їм ну, і коштів, і не знаю. В общем, не виходить в них, що в цьому році зробити тут капітальний ремонт. Okay. Дуже багато будинків, в яких є дахи в такому ну, в жахливому стані. Він був включений в плани на цей рік, але чомусь не хватило у них коштів на це, щоб зробити. Варто додати, що залатають силами ІТВ-сервісу дах поки лише над квартирою номер 15, оскільки її мешканці неодноразово били на сполох.